Тим, що відбувається на території курорту Сатанів і як співіснують там суб'єкти господарювання, йдеться про санаторно-оздоровчі заклади, громадська рада при облдержадміністрації зацікавилася не випадково. Розпочалося все зі звернень підприємця Альони Гуменюк, яка тривалий час марно намагалася отримати дозвіл на користування свердловиною. Тепер зі своїми проблемами до громадських активістів звернулися представники невеликих санаторіїв. Є певні проблеми, скажімо так, в розвитку самого санаторію, спілкування між собою тих господарюючих суб'єктів, які є на теренах, працюють самого санаторію Сатанів. Є питання щодо статусу на сьогоднішній день санаторію Сатанів, курорту, вірніше, Сатанів. І ми знаємо, що сьогодні працює комісія. І ще 1992 року тодішній Кабмін вирішив розробити положення про курорт Сатанів, але рішення про надання йому державного значення так і не ухвалив. Тепер над цим питанням працює робоча група експертів і посадовців краю. Наразі вони готують необхідні документи. Це обґрунтування необхідності оголошення природних територій курортними. Друге, характеристику природних лікувальних ресурсів, їх лікувальних факторів, характеристику кліматичних, інженерно-геологічних та інших умов, сприятливих для лікування медичної реабілітації та профілактики захворювань, характеристику інших цінностей природних територій, що пропонуються під курорт державного значення, відомості про місцезнаходження, розміри, характер використання та про власність і користувачів природних територій. Відповідний картографічний матеріал. За словами Володимира Кальніченка, із розробленням картографічних матеріалів уже виникли проблеми. Зокрема, із визначенням меж курорту Сатанів, бо частина охоронної зони заходить і на територію сусідньої Тернопільської області. Крім того, надання статусу державної, каже посадовець, не означає, що держава буде фінансово допомагати розвитку курорту. Тим часом на території Збручанського родовища мінеральних вод невеликі санаторно-курортні заклади потерпають від обміління потоку відвідувачів. Проблема у нас виникла 2 роки зі всієї України. Війна, падіння курсу, люди менше їдуть, менше заповненість. Ми зараз працюємо на 50%. Тобто заповнені, значить працюємо на півоклада. І для нас це вже 2-й рік. Санаторій за ці всі роки, за 30 років роботи завжди був прибутковим. Тепер, кажуть представники невеликих оздоровчих закладів, їх намагаються знищити зовсім, а тому працівники 7 санаторіїв звернулися до антимонопольного комітету. Ми побачили певні загрози на даному ринку. Відбувається монополізація в одних руках мінеральних скважин, що може призвести до недобросовісної конкуренції і ліквідації маленьких санаторіїв, які забезпечують сьогодні конкуренцію на даному ринку. Надання курорту статусу державного значення – ось розв'язання всіх проблем, принаймні так вважають і представники громадської ради при облдержадміністрації. Кажуть, держава у будь-якому разі буде дбати про свій заклад, це по-перше. А по-друге, пропонує чим швидше створити в області комунальний заклад, який контролюватиме видобуток мінеральної води на території Збручанського родовища. Сатанівська громада також підтримує пропозицію щодо надання курорту статусу державний. У цьому запевнив голова тамтешньої об'єднаної громади Альберт Собиков. Щоправда, каже, і сьогодні розвиткові тамтешньої інфраструктури нічого не заважає. Нині зацікавлені сторони, себто підприємці санаторно-оздоровчих закладів, влада краю, екологи та й представники Сатанівської селищної громади, мають сісти за круглий стіл і ретельно проаналізувати кожне питання. На це піде щонайменше місяць, протягом якого за переговорним процесом спостерігатиме спеціально створена наглядова рада. Анна Михайловська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.